Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбенчук. Хоч ворог намагається, але нас не зламати, і ми продовжуємо розповідати вам історії соціально свідомого бізнесу. І сьогодні вам розкажемо про таке. Горлівка, Торецьк, Сєвєродонецьк, Дніпро. Історія української пекарні, яка стала переселенкою втричі. Тож в наших гостях сьогодні власники пекарні Ганна Горбачова та Дмитро Горбачов. Я вас вітаю. Доброго дня. Пані Ганна, ну що, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про вашу пекарню і про довгий-довгий шлях ці всі 8 років до Дніпра. Скільки разів вдалося переїжджати? Вперше це був 15-й рік. Тобто в 14-му ми ще намагалися повернутися до міста Горлівки звідкіля родом, але жити під тим прапором не змогли. Тому переїхали в Торецький, і це було зовсім поруч. Тобто війна хоч там, але це було українське місто. А Горлівка, на жаль, була в окупації. Потім ми стали розвивати свою справу з сином. Спочатку це була блінне, потім небольша крамничка, потім кафе. І наприкінці 21-го року ми вирішили, ми раніше хотіли кудись виїхати в більш небезпечне місто, тому що ну, там війна тривала усі ці 8 років. Ну і плюс вже були новини і інформацію про те, що Росія все ще більше так, своїх сил. Так, але я не вірила. Я думала, він не наважиться. Ну так. Да. І ми поїхали до міста Сєвєродонецьк. Це взагалі неймовірно красиве місто було. Там дуже гарні люди. Ми зняли приміщення, ми зробили там ремонт, установили обладнання і вже були готові починати працювати. Вже знайшла собі хлопчика-пекаря, який би мені допомагав на початку. Але ну, все пішло не так, все пішло не за планом. І в марті, березні, чи да? Так, березні. Так, березні. Ми відправили, перше поїхали діти до Дніпра, і згодом приїхали ми з мужем, з чоловіком. Тут ми також зняли приміщення, робили ремонт. В мене вийшло вивезти піч. Це було прямо... Це було свято. Це з Сєвєродонецьку, вірно? Ні, з Торецьку. В Сєвєродонецьку все там і загинуло. На жаль, тому що нічого не успіли. Звідтіля ми нічого не вивезли. Там обладнання... Через сильні обстріли. Так. Коли для вас почалася, особисто для вас почалася війна? В 14-му році. В 14-му це май, травень. Я тоді вперше осознала, що в нас забрали Крим, що ми там більш не вдома. Потім, коли в Горлівці не стало української влади, я ще продовжувала ходити на роботу, я працювала на шахті, але вони вже міняли флаги, вони вже викрадали людей. І тому з 14-го року, з травня. Людей викрадали з проукраїнськими поглядами? Так, з проукраїнськими поглядами. Всі, хто казав хоч щось проти, вони зникали. Навіть ті, хто не казали, хто не подобався. Ну, багато людей, які могли нічого не казати, він просто як комусь не до вподоби був, то вони зникали. Дмитро, а як у Дніпрі облаштувалися? Як складно було знову починати свою справу, так маленький бізнес з нуля фактично? Це важкувато.
Мабуть, тому що вже були якісь плани на життя, що вже получалось завдяки родителям, то було тяжко. То було тяжко осознавати, що ми виїжджали з Северодонецька 24 лютого. Вранці мені подзвонила мати і каже: «Син, розпочалась війна». А я ще якось так спросоні, ще не зовсім розумів. Перша мисль – треба їхати заправляти автівку. І поїхав на заправку і бачу величезні черги. Навіть, не пам'ятаю, 3, мабуть, 4 години стояв. То я перший раз за своє життя почув ракети там. Поки стояв у черзі, то були перші прильоти там. І це мене налякало. Мені дзвонить жінка моя, вона плаче, що робити, не знає. Я кажу: «Збирай якісь речі, бери документи, я зараз приїду». І ми нічого з собою не взяли. Взяли якісь там пару кофт, пару штанів та документи собаку і жінку. І поїхали до Турецька. І так потім вже мати сказала, що треба щось далі робити, треба якось буде жити. Кафе було одне у Северодонецьку, одне в Турецьку. В Северодонецьку там зовсім ми зразу закрили його, а в Турецьку воно ще, ну, якось працювало, але люди були налякані, було не до кафе. Тому мій від бізнесу, на жаль, загинув почти одразу. Здорово, що я вмів вже. Я повар. Усе своє життя я роботав у такій сфері, то кафе, то якісь там ресторани, і я вмів готувати їжу. І мати, кажу: «Мати, давай, виїжджай до Дніпра, будемо тут щось робити». А чому до Дніпра саме? Чому брали Дніпро? Адже тут, ну, також небезпечно, я б сказала, мабуть, в порівнянні з... Мабуть, тому ж, що і в 15-му Турецьк. Це було найближче місто до Турецька. Безпека, ну, таке собі, да? Останні пару днів показують. Але це місто, в якому є люди. Це я маю можливість їздити до Турецька, та хоч кожен день. Давайте зараз тоді пояснимо глядачам, у вас ще лишився бізнес в Турецьку. Так. Ну, бізнес такої собі. Розкажіть, будь ласка. Да. В Турецьку в нас був дуже такий гарний, модний магазин з пекарні. Ми, ну, маленький супермаркет. Угу. І, на жаль, дві продавчині до сих пір не виїжджають з Турецька. І тому я прийняла таке рішення, я не вивожу звідтіля обладнання ніяке. Тобто все там залишається, а для того, щоб люди мали змогу заробити собі якісь гроші і купувати собі якусь їжу, треба, щоб цей магазин працював. Тому ми возимо туди товар, ми возимо туди наш хліб. Окрім тих людей, котрим ми просто допомагаємо, є ще магазин, який працює як магазин. Ось. Тому Дніпро. Тому що... 3 години і ти приїхав, ну, до Турецька. Ну, це для тебе 3 години. Мама, якщо їде, то 5-6 з глазами на викаті. Ну, яка так зараз ситуація в Турецьку? Ой, дуже погана. Дуже погана. Вони там обстрілюють із... Там і міни, там і авіація ворожа, там і гради. І вони ж цілять, якщо десь багато людей, скупчення людей. Тобто їм потрібні жертви, їм потрібно, щоб ось вони, ну, не знаю, людожер якийсь. Оце так і є. Тому що перше, що розвалили в Турецьку, це були школи. Школи, потім дитсадки. Потім без кінця вони лікарні, амбулаторії, ну навіщо, що там. Ну тобто розвалюється місто, воно розвалене зовсім вже.
І все ж там, ну, лишаються там люди, лишаються люди, живуть, є люди, котрі вони і не поїдуть. Так. От там є люди, там є таке містечко рядом з Турецьком, Артемово, да? Так. Так, раніше воно було прям круте-круте, ну, і там дуже багато частного сектору, будиночки. І у кожного хазяїна є собака, кошка, таке інше. Да? От хазяїва повиїжджали, в мене є знайомий, який годує, наприклад, більше 30 собак. Ну це жах. Да. Він з утра встає, варить, розвозить, потім приходить варить знову. І це просто без кінця. І він не поїде, тому що ну, така людина відповідальна. І там багато таких. Вони не поїдуть. Повертаючись все ж до пекарні магазину у Дніпрі, Дмитро, розкажіть, будь ласка, детальніше, як зараз налагодили вже процес за фактично півроку, і як справи зараз розвиваються? Справи розвиваються, це вже добре. Працюємо своїми силами, саме все печемо, то мати стала, навчила сина. В мене товариш зі мною приїхав до Дніпра, евакуйовувався. І ми працюємо з сім'єю, то в нас є одна жінка, вона з Маріуполя, також з нами зараз працює. Найманих працівників зараз всього один, тому що потрібен час, щоб це все якось розвернулося, щоб люди побачили, узнали завдяки вам багато, дякуємо вам. І потрібен час зараз. Зараз потрібен час, щоб розвернути це все. То файно тут дуже, нам тут дуже подобається. Нам подобаються люди, які к нам приходять. Люди в нас, к нам приїжджало телебачення також. Люди побачили це. І приїжджають з різних куточків міста. І кажуть, просто допомогти. Ну, воно не в нас є пекарня, ми там десь ми приїхали просто допомогти, щось купувати. І люди скупляються, покупають якийсь хліб, випічку, там солодку, не солодку. І це дуже приємно. То ця підтримка надихає робити далі, просипатися зранку, їхати на роботу. Це дуже-дуже круто. Чи вдалося, до речі, тут знайти нормальне житло? От нам самооблаштуватися. Дуже допомогли. Ми коли приїхали, ми приїхали перші. І тому що ми жили у прифронтовому місці, ми дуже багато воєнних знаємо, познайомились. І тут нам запропонували, вони син та батько. Ми познайомились в Турецьку з сім'єю, почали спілкуватися. Мати з батьком їздили до сина на весілля. І так познайомились, що вони зателефонували, сказали, приїжджайте. І вони дали нам квартиру, тому що вони зараз на війні, а ми живемо, і вони сказали, скільки треба, стільки й живіть. А коли вже приїжджали батьки, то ми знайшли. Було дуже складно знайти їм житло, тому що на той час виїжджало дуже багато людей. І квартири в Дніпрі, це було як гарячі складно пиріжки. Знайти. 3 хвилини, ти дзвониш, ось бачиш об'яву, 3 хвилини, все, ти вже опіздав, вже її зняли. Треба було, і знайшли, ну, завдяки знайомим, які вже були тут, знайшли квартиру. Чи думали колись про те, Збройні Сили, де окупують наші території, звільняють, чи думали про те, що скоро, незабаром, Горлівка буде знову українською, а в Турецьку не буде обстрілів. Чи думали колись, чи хочете повертатися? Що воно так і буде? Насправді це важке запитання. Чому? В Горлівці дуже багато друзів залишилось, які зараз думають зовсім не так, як ми. Це у них життя зараз в окупації, і ми не можемо це зрозуміти. Так. Вистачає жахів. І я не розумію, як можна спілкуватися потім з людьми. Я поїду, я буду намагатися, але чи змогу я там жити? Я не знаю.
В мене немає відповіді. Але я поїду 100%. Давайте ще глядачам детальніше розповімо, що саме по карні є, що виготовляється і як знайти, як називається. Ми знаходимося на Гагаріна 40, проспект Гагаріна 40, це район Неоплази. У нас дуже смачний хліб, це правда. Чому смачний? Тому що от зараз в нас є, є найманий працівник, і коли вона питає, яйце, може в одне? Одне? Я кажу, ні. Давай так, робимо як для себе. От ти, як ти будеш сина годувати, так? Тобто, должно бути смачно. І мені 2 чи 3 дні назад вона булочку, я візьму? Я кажу, звісно. І вона з чаєм виходить. Боже, це так смачно! Це так смачно! Я кажу, ось ти бачиш, ти дві неділі, да, стажувалась вона. Так. Говорю, ти це робиш, і ти не знаєш, як це смачно. Тобто, саме найкраще борошно. Якщо це яйця, це от, фермерські яйця. А зараз яйця 59 гривень це мінімум. Боль. Це боль. Але це окрема прес-конференція, вже економічна складова. Не трималася, вибачте. Да, я теж коли побачила ці... Тобто вартість матеріалів зростає, продуктів? Зростає. Ми поки що балансуємо, да? Це складно, але в нас дуже смачна здоба. От прям найсмачніша. Круасан. Ой, круасан, ребята, це взагалі це любов. У нас в Турецьку наша пекарня, а є такий Нью-Йорк у нас селище неподалік, там була теж пекарня. І от люди їздили між нашою пекарнею та тією. Я не знаю, що казали там, але нам завжди казали, у вас найкращі круасани. І сюди ми приїхали, і ми вже знайшли людей, які також кажуть, що це найкраще, що вони їли в своєму житті. Хай так і буде. Заманили. А називається як пекарня? Пекарня. Магазин пекарня. Просто магазин пекарня. Угу. Так, проспект Гагаріна, 40Ж. Я дуже дякую вам. Наш ефірний час спливає. Чого б хотілося сказати наостанок Дмитру Бочному з вас? Можливо, мотиваційну таку промову про роль малого бізнесу у цій війні, боротьбі. Адже зараз ви складова економіки, і такий бізнес буде відроджувати, відбудовувати Україну. То, мабуть, я б хотів сказати, що не треба опускати руки ніколи. І скільки раз не прийшлось би міняти своє життя, ніколи не потрібно опускати руки. Є нуль, це вже добре, є з чим працювати, то треба працювати з нулем і далі працювати, платити налоги, податки. Щоб, податки, так, щоб країна у твоє все було добре, і не зупинятися, ніколи не зупинятися. То мої батьки вчили так. Пані Ганно? Так, я теж, я пам'ятаю, спочатку війни, коли всі розгублені. А друзів в мене дуже багато по всій Україні, коли там Київ, там, та ти що, треба тікати в Європу, та там. Ти, я дзвоню, ти працюєш? Ні. Чому? Та кому потрібно кафе в Житомирі? Такий час людей немає. Я кажу, знаєш що, відкривайся та готуй. Тому що, якщо не ми, то хто? Я дуже люблю нашу Україну, я дуже сподіваюся, я вірю, що ми переможемо. І мені дуже приємно, що в цій перемозі буде і наша невелика доля участі. Так, так. Слава ЗСУ. Слава Україні! Героям, героям слава! І смерть ворогам! Я дякую вам, що до нас сьогодні звітали. Дякуємо вам за вашу справу. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях були власники пекарні Ганна та Дмитро Горбачови. Говорили, власне, про те, що пекарня вже тричі стала переселенкою. Спочатку була в Горлівці, потім в Турецьку, потім в Сєвєродонецьку, а тепер приїхала до Дніпра. І Торецьк не лишає і продовжує туди возити фактично хліб, з яким там наразі проблеми. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».